У Смілі успішно реалізовують програму «Безпечне місто». Нині мають 81 камеру відеоспостереження. Встановлюють їх у людних місцях, на в'їздах-виїздах з міста та на перехрестях. Тендер з втілення проєкту виграла компанія ТОВ «Безпечне місто охорона». Майже всі камери встановлені. Чекає ще дві ділянки і потім пусконагоджує роботу. Доступ до цих камер будуть мати міська влада та поліція. Всі питають, що камери знімають і таке інше, і всі переживають, що тепер порушувати не можна. Я кажу, не можна, бо все зразу вас знайдуть і накажуть. Слід зазначити, що систему відеонагляду «Безпечне місто» почали запроваджувати в Смілі ще влітку. Саме тоді й почався монтаж камер. Окрім беззаперечної безпекової користі для органів місцевого самоврядування, поліції та ДСНС, пересічний житель Сміли також може отримати ту чи іншу інформацію, розповідає гендиректор ТОВ БМ «Охорона» Олексій Вихрестюк. Те, що ми говоримо про користь системи з боку Нацполу, який контролює, і патрульної поліції, які будуть контролювати адміністративні порушення, кримінальні порушення, це буде доказовою базою в суді. Громадяни, кожен громадянин міста може звернутися із запитом до міськвиконкому для того, щоб отримати певну інформацію. Наприклад, адміністративно, якщо виникло якесь ДТП на перехресті чи в місті, чи виникла якась ситуація на майданчику, на вулицях міста, і треба отримати громадянину інформацію для того, щоб її предоставити для відшкодування чи штрафу, чи, наприклад, для подачі адвокатського запиту в якоїсь справи. Тобто це дуже корисний інструмент для жителів міста, і саме головна його ціль встановлення – це використання і користування жителями міста і громадянами міста. Як запевняє пан Олексій, програма має декілька ступенів захисту, тож витік даних унеможливлюється. Також контролює система і людський фактор. Наша система будується виключно в локальній мережі. Вона захищена певними технологіями VPN-з'єднання, тому всі дані знаходяться суто в внутрішній мережі, і витік даних просто неможливий. Ну, це звичайна технологія, якщо спеціалісти, вони розуміються, про що йде мова. На цю систему ми маємо сертифікат від Інституту спецзв'язку та захисту інформації, тому у нас все захищено, всі дані, які у нас, скажімо так, переміщуються між відомствами та службами, вони обмінюються даними на захищеній своїй локальній мережі. В нашій системі передбачена функція лог останніх подій, тобто пошук любий, який стосується розпізнаного автомобільного номерного знаку, він фіксується кожним користувачем в базі. І якщо буде якийсь витік, адміністратор може виявити цю інформацію, хто розшукував яку інформацію в певний проміжок часу. Тому людський фактор в даному випадку теж контролюється. В свою чергу, міський голова Сергій Ананко під час одного зі своїх прямих ефірів з жителями міста детально пояснив, на якій стадії зараз впровадження системи відеонагляду та як вона діятиме безпосередньо в Смілі. У нас безпечне місто, зараз в тестовому режимі, повторюсь, воно працює. Ще не всі камери встановлені. Дана інформація буде на сервер передаватися в Нацполіцію, а Нацполіція вже буде приймати рішення, до чого і як застосовувати і притягувати до відповідальності. Даний сервер у нас стоїть в нашій комунальній установі, скажімо так, не буду озвучувати де, і він автоматично буде передавати інформацію в наш відділок Нацполіції, в обласний відділок Нацполіції, а поліція відповідно буде реагувати. На що вона буде реагувати? Ну, життя покаже. Я думаю, практика у нас покаже те, що будуть фіксуватися правила порушення правил дорожнього руху, це однозначно. Після запуску цієї системи у нас буде проведена масштабна розширена нарада з представниками Нацполіції, і там вже будуть прийматися рішення відповідні, за що і як. Я хочу зауважити, що в нас багато камер стоїть, які фіксують номери автомобілів, які фіксують обличчя людей, які їдуть в автомобілях. Тому камери будуть фіксувати все, тому прошу дотримуватися порядку і правил дорожнього руху всіх водіїв і пішоходів нашого міста. Прошу дотримуватися всіх містян правил благоустрою нашого міста, не виносити в несанкціоновані міста збору тверді побутові відходи і залишки рослинності. Тому що за це буде після запуску системи безпечного міста обов'язково будуть складатися адміністративні протоколи і накладатися штрафи на
порушників правил благоустрою та правил дорожнього руху. Система відеонагляду «Безпечне місто» почне повноцінно функціонувати у Смілі з початку нового року.